У селі Малиновка згадували військовослужбовців Збройних сил України. Саме поблизу цього села в 2017 році трагічно загинув екіпаж вертольоту Мі-2 Збройних сил України. На місці падіння гелікоптера встановили хрест та пам'ятний знак. Саме там зібралися мешканці села, волонтери та учні вчителі Малинівської школи. Саме вони підготували урочистий захід до річниці загибелі військових. Вже другий рік ми приходимо сюди до пам'ятника, щоб пам'ятати про тих героїв, які полягли на сході України, які захищали нас. Тому що ми в 2014 році теж застали, знаємо, що таке вибухи, що таке ховатися від зривів. І тому ми вдячні тим воїнам, які зараз стоять на передових рубежах і захищають, що ми маємо можливості навчатися, ми маємо можливості спокійно спати, не хвилюватися за наших дітей. На борту вертольоту були військовослужбовці, підполковник Євген Волошин, капітан Дмитро Мовчан, старший лейтенант Роман Кандул, полковники Валерій Мельник та Віктор Калитич. Всі вони служили у Збройних силах України по 10-15 років. Два роки тому сталася ця трагедія. Був дуже теплий місяць березень, не такий, як в минулому році, в цьому році дуже холодно. Стався вибух, люди це бачили, як це сталося. Сталася трагедія. Загинули люди, яких ми тепер це наш обов'язок пам'ятати, вшановувати цих людей, зберігати цей пам'ятник, який був поставлений їх побратимами. Приїжджали хлопці з Краматорську. Село Малинівка у зв'язку з децентралізацією частина Миколаївської ОТГ, тож миколаївці теж долучилися до пам'ятного заходу. Це дуже прикро, що в 21 столітті гибнуть молоді хлопці, гибнуть військові. Але це наш обов'язок пам'ятати і захищати нашу Україну. І вважаю, що мир на нашій землі все рівно буде. Ми в це віримо і це так і буде. Біля пам'ятного знаку висадили чорнобривці та прикрасили місцину червоними маками, подарованими дітьми із Західної України. Адже людина живе стільки, як довго про неї пам'ятають. Я дуже признательна общественности Малиновки, дітям школи, Миколаївської територіальної громади, що вони відкликнулись і на протяжении цих років підтримують тут порядок. Хотілося б, щоб їх примір служив для Слов'янського і Слов'янського району. За словами волонтера, в найближчих планах підготовка до річниці визволення Слов'янська, яку відзначатимуть в липні.